Пенсіонер Володимир Романюк затовляє матеріали для плетіння маскувальних сіток. Я нарізаю студенти і пані Віра плетуть сітки. Технологія плетіння сітки доволі проста. Можна плести хаотично, як ми можемо бачити на цій сітці спереду, а можемо плести по технології так, щоб було все гарно симетрично. Беремо в середньому 4-5 клітинок, щоб була відстань, і заплітаємо саму тканину в сітку основу, відповідно чергуючи кольори, щоб не було монотонно. Заплітаємо на гудз тканину і переплітаємо її через самі по собі оці квадратики. Плетіння сіток організував декан історичного факультету Тернопільського педуніверситету Володимир Кіцак. Сьогодні відправляємо 25 сіток на схід на танковий батальйон. Це багато, тому що це фактично місячний виробіток нашого факультету. Деколи більше, деколи менше, але стандартно. Тобто результат місячної роботи сьогодні поїде на фронт. Заступник командира танкового батальйону Збройних сил України Владислав Мазур розповідає, для чого маскувальні сітки потрібні на фронті. Вони необхідні для здійснення маскування, в основному і для озброєння та техніки, також особового складу, укриттів, бліндажів. Тобто вона ховає образ техніки, і техніка зливається. Плюс до того, вона ще має в своїй суті якісь захисні елементи. Тобто, наприклад, якийсь FPV-дрон, ще якусь таку безпілотний апарат, вона може навіть мінімально втримати, і вже не такі ушкодження будуть і самі техніці. Як розповів Володимир Кіцак, маскувальні сітки на історичному факультеті педуніверситету плетуть з 2014 року. З того часу, каже, вже виготовили 5,6 гектара сіток. Це площа приблизно 7,5 футбольних полів. До ініціативи долучаються студенти, переселенці та охочі тернополяни. Максим Сказків, Суспільне новини, Тернопіль.